Шановний пане президенте, пане Сирський, пане Буданов та пане Умеров. Ми, родини безвісти зниклих військовослужбовців, хочемо попросити вас звернути увагу на так звану м'ясну бригаду 150-ту ОМБР. А ми дуже добре розуміємо, в який важкий час ми існуємо, і саме тому звертаємось до вас за допомогою. За 2 тижні 75% бригади вважаються безвісти зниклими. Було віддано чіткий наказ – в 200-300 не евакуювати та не діставати. Чому? Так що хлопці залишилися стікати кров'ю, залишені своїм командуванням та своїми побратимами, якщо їх можна після цього ще так називати. Чому командування не давало наказ йти в тил ворога? Без озброєння, без дорозвідки, без техніки. Зрада, принаймні на війні, мусить бути покараною, і нарешті винні мають почати нести якусь відповідальність. Ми просимо вас не стояти осторонь, провести службові розслідування та надати інформацію рідним. Ми просимо вас повернути тіла 200-х та 300-х і врятувати тих, хто ще там знаходиться живий. Більше того, дати можливість провести в останній шлях героїв-захисників, які віддали за нас з вами в цій війні найдорожче своє життя. Дякую.